маляти. Сьогодні ми з вами потрапимо у світ магії та загадковості. Всі діти люблять щось чарівне, казкове та незвичайне. І кожен з вас мріє стати чарівником. Тож сьогодні я вам покажу фокуси, які ви вдома зможете з легкістю відтворити. А ще відкрию деякі секретики. І згодом, потренувавшись, ви зможете вдома створити магічне шоу для своїх друзів та рідних. Тож починаємо! Для цього фокусу нам потрібний звичайний паперовий стаканчик. Скажемо деякі чарівні слова. Чари-бари-бім-бі-бум! Погляньте! Стаканчик літає! Відкрию вам секретик. Беремо звичайний паперовий стаканчик. Просимо дорослих, щоб зробили надріз. І потім вставляємо пальчик у отвір, і стаканчик літає. Нам потрібна звичайна тарілка. Наливаємо у неї молоко, а можна звичайну воду. Насипаємо багато перчику. І трішки почаруємо. Чари-бари-бім-бі-бум! А зараз відкрию вам секретик. Я взяла звичайну ватну паличку, промокнула її у миючий засіб, і перчик тікає. Але обов'язково не забувайте дотримуватись правил безпеки. Нам потрібна звичайна скляна тарілка. Наливаємо у неї воду. І створимо чарівну квіткову галявину. Зараз трішки почаруємо. Погляньте, наші квіти ожили. І починають розквітати. А зараз я вам відкрию секрет. Вам потрібно взяти кольоровий папір, вирізати квіти і кожну пелюсточку загнути до середини. Коли ми кладемо квітку на воду, папір промокає і пелюсточки починають розгортатися. І квітка розцвітає. Всі знають, що вода не має запаху, кольору, смаку. Але ж ми з вами чарівники, тож зараз зробимо щось незвичайне чарівне. Візьмемо скляну баночку, нальємо води і накриємо її звичайною кришечкою. І додамо трішки магії. Водичко, водичко, стань зелена, як травичка! Погляньте, наша вода і справді стала зеленого кольору. Відкрию вам секрет. Заздалегідь я взяла кришку і пофарбувала з іншої сторони
у жовтий або зелений колір. Можна вибрати колір будь-який. А потім, коли я в банку налила води і закрила її кришкою, то вода зафарбувалась. Сподіваюся, що вам сподобалися мої фокуси. Спробуйте і ви себе у ролі чарівника. До побачення!